Вот здесь ее было местечко, вот здесь она ночевала у нас. Власниця йоркширського тер'єра Вікторія розповідає про події, що сталися 5 днів тому. Вранці, коли жінка відкривала ворота, на неї кинувся великий пес. Вікторія сховалася між дверцятами воріт та парканом. Тоді чужий собака, схожий на вівчарку, кинувся на тер'єра, який у той момент вибіг з будинку. Минут 5, наверное, это все происходило. И через 5 минут он прибежал, потому что я боялась сюда даже зайти. Я не было нечем даже было отбиваться от этой собаки, и он ее двумя руками отсюда вытащил. Пораненого йоркширського тер'єра одразу відвезли до ветеринарної клініки. Там лікарі під час операції констатували: у песика складні травми легенів, діафрагми та зламані ребра. Степень травм несовместима з життям. Животному владельцю було предложено провести евтаназію. Владелец дав согласие, і це було проведено. Хазяї загиблого тер'єра звернулися до поліції. Правоохоронці приїхали на місце події за 5 днів. Знайти господаря вівчарки їм поки не вдалося. Кажуть, у таких випадках важливі ще й покази свідків. Але якщо власника віднайдуть та доведуть його провину, тоді події можуть розвиватися наступним чином. Конфіскація собаки. Це тільки по рішенню суду. Свідок подій 8 листопада, за словами пані Вікторії, все ж є. Це чоловік, який підбіг до переляканої жінки одразу після трагедії у дворі. От тільки власниця загиблого тер'єра переконана, винного у цій справі знайти буде непросто. Це суддя господарського суду, проживає провулок Трансформаторний. А ще пані Вікторія додає, за день до трагічних подій вівчарка вже намагалася на неї напасти. Тоді жінка попросила власника вигулювати собаку на повідку. Тому зараз прагне, щоб господар відповів за неналежне утримання тварини. Треба відповідати за свої поступки. Якщо ти береш собаку, значить, ти будь добр, неси відповідальність. А якщо б це дитина мій вийшов? Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.